Велике свято не врятувало від лиха. 19 січня загорівся храм Феодосія Чернігівського Української православної церкви Московського патріархату, що у селищі Новоолександрівка. Попередня версія – зайнялися дерев'яні конструкції та перекриття даху будівлі. Вогонь охопив площу близько 800 квадратних метрів. Як повідомляють рятувальники, загиблих і постраждалих немає. По прибуттю на місце було встановлено, що горить дах цієї церкви на площі 400 квадратів. Зараз там працює 6 одиниць техніки, туди виїхав штаб з ліквідації цієї пожежі. Проводяться роботи.